злетіли вище, нас піднесла музика зірок, тут ми стали ближче, до сердець, до мрій, до перемог, хай лунають вічно чорноморських ігор голоси, сонячні і ніжні, ми найкращі друзі музики. Інколи неймовірно. Сильні вокали, ну це беззаперечні тези, всі діти талановиті, звичайно, да, але на кількість населення співаючих дуже достойно. Такі алмазики у нас дуже багато. Мен Жанусесте Ғалибек қызындым ве тоқталмаға істемейм. Мені Қара Деңіз Продакшн бұл ярышқа чағырды. Мен ғурурланам, чүнки мен мұнда Қырым татарыны көстерем. Сегодня я пела на международном конкурсе «Судовын Йолары». Я хочу показать культуру крымских татар и спеть им крымско-татарские народные песни. Böyle güzel yarışmalarda iştirak etip yüksek seviyelerge yeteyim. İnşallah bizim ballarımız da güzel seviyelerge çıkıp Kırım Tatar halkını gösterir ve bütün dünyaya tanıtırır inşallah.